Привіт, друзі! Ну що, цей день настав. Це було логічно, враховуючи той факт, що я п'ю каву, розповідаю про Java, і тому це природно, що я хочу надати вам дуже простий і чудовий спосіб, щоб ви могли підтримати мене, підтримати мою волонтерську діяльність для допомоги нашим українським воїнам. І який це спосіб? Це дуже просто. Buy me a coffee. Так, купіть мені каву, що може бути простіше? Насправді це дуже гарний і чудовий сервіс. Посилання на нього знаходиться в описі до цього відео, а також ось тут, де ви зможете дуже легко і дуже просто зробити ваш внесок в підтримку мене і отримати доступ до чудових матеріалів по Java. По-перше, на цій сторінці ви можете просто зробити донат, купивши мені каву. Ну, прямо під час Java. Але головне не це. Головне – це можливість підписатися та робити донати на постійній основі. І це буде допомагати мені, а також буде зручно для вас. І, звісно, зручно для мене. Так що я зможу там щось планувати і щось робити. Ну і тут треба трохи розповісти про те, які ж рівні цієї підписки є. Тому що на кожному рівні я вам зможу запропонувати щось додаткове. Перший рівень – це просто вам щиро дякую, я поп'ю дуже смачної кави. Junior рівень – це вже трошки цікавіше. На цьому рівні кожні 2 тижні ви зможете отримати доступ до будь-якої минулої онлайн-трансляції. Звісно, а як вирішити, до якої саме? Це вирішувати будете ви під час онлайн-опитування, яку саме трансляцію ви будете отримувати на наступні 2 тижні. Наступний рівень – це Middle. Це вже трошки цікавіше. Адже на цьому рівні все так само, як і на попередньому, теж отримуєте трансляції, теж можете голосувати, але додатково ви ще також отримуєте доступ до поточної однієї благодійної трансляції в цьому місяці. Звісно, виникає питання, а скільки трансляцій я буду взагалі робити в місяць? Ну, я точно планую робити хоча б 1 трансляцію в місяць. Але інколи буду робити і 2, ну, може навіть і 3. Але на Middle рівні ви точно зможете отримати доступ до однієї з них. Наступний рівень – це Senior. Це вже трохи цікавіше. Ви отримуєте доступ до всіх благодійних онлайн-трансляцій, які я буду робити в цьому місяці. Але раптом це буде тільки одна. Ну, тоді додатково на цьому рівні ви ще будете отримувати від мене такий бонус. Раз на квартал, тобто раз в 3 місяці, ми зробимо 1 окрему онлайн-зустріч з вами на 1 або 2 годинки, де я буду спілкуватись з вами, сіньорами, та відповідати тільки на ваші питання. Ну і також імена і нікнейми всіх сіньорів обов'язково покажу в своїх відео, так сказати, Hall of Fame. Ну і останній рівень – це лід. Це вже прям такий супер-левел. І на знак подяки, окрім всього попереднього, ви отримуєте 1 раз на місяць особисту зустріч зі мною, де ви зможете задати питання, що вас хвилює. Поскаржитись на свій менеджмент, на те, чому ніхто не пише тестів, а ви так хочете їх писати. Ну або, можливо, зробимо дебаг вашого коду. Що завгодно, тільки онлайн. Інтим не пропонувати. Хоча... Який би рівень ви не обрали, головне пам'ятайте, ваша постійна підтримка – це можливість мені надавати постійну допомогу нашому війську. Наприклад, якщо буде 10 лідів, то це ж я зможу купити по 1 тепловізору на місяць. Ну, це ж чудово! Далі. Раптом хтось хоче отримати доступ до минулих благодійних онлайн-трансляцій і не хоче чекати 2 тижні на будь-якому рівні підписки. Раптом ви хочете подивитись ось прямо зараз те, що було колись. Не проблема. Тут у нас є секція екстрас або додаткова, де я якраз опублікував всі минулі онлайн-трансляції. Так що все дуже просто. Вибираєте ту, яка вам потрібна. Бачите короткий опис. Якщо хочете, то вкажете більшу суму, робите донат і все. Отримуєте по емейл посилання на відео. Ось так все просто. Буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо ви поширите його серед знайомих. Ну і також приєднайтесь та підтримайте мене, купляючи каву і стаючи постійними спонсорами. Тим самим допомагаючи мені створювати цікавий контент та підтримувати ЗСУ. Ну і наостанок маю сказати також про ще одне. Ви знаєте, що на YouTube також є кнопка спонсорства. І я щиро дякую всім, хто вже приєднався. На жаль, на YouTube немає можливості окремо давати доступ до відео спонсорів різних рівнів. А також є інші обмеження. Тому ми просто зробимо так, що YouTube спонсорство буде йти на підтримку моїх штанів. Звісно, це не значить, що я сиджу тут без штанів. Хоча може не так. Тобто це спонсорство якраз точно піде мені на каву. Так що, вивчайте Java. Пийте каву, приєднуйтесь до нашої спільноти та допомагайте ЗСУ. Слава Україні!